Привіт! Ви дивитесь проект Little Angel Super Model. Дуже цікаво, що вийде з цього. Ну, у нас вже були такі якби випробування. Ну, не прям такі, але трошки інші, але були. У мене вже набралося мішок адреналіна. Минулого тижня наші учасниці навчалися дефіле по-новому. Рекламуючи шкільну форму, вони мали зробити свою прохідку із книжкою на голові. Чому саме з книжкою на голові? Ну чому не якось по-другому? Куча емоцій, куча. Я так хвилювалася. Хороша книжка, так що всім рекомендую українську мову. Це був досвід, це було справді цікаво. Задача була не лише в тому, щоб втримати рівновагу, але й навчитися гарно виходити із різних непередбачуваних ситуацій. Мені здається, треба думати тільки про книжку і йти так от. Вона стояла не рівно, а отак, якби, з грибочком. І я чувствую, як вона вже падає. Вона сповзла, але я її, зловила і, так спозірувала. Кожна із дівчат вперше почула похвалу та критику у свою адресу від наших суддів. Але це лише початок великих відкриттів. Ну, воно було доволі непросте для дівчат, на мою думку. Тому що виявилося, що не всі готові до такого завдання. Були декілька дівчат, які насправді не справились зі своїм завданням, тобто вони йшли і не впевнено в собі. Привіт! Мене звати Ліза, мені 10 років. Я навчаюся в школі номер 8 і вже 5 років займаюся кіберспортом. Мене звати Вампер. Я в ньому займаюся в клубі КСК «Парадес». Він тракінінської породи. Він трішечки боїться наполовину відкритого, наполовину закритого манежу. Щоразу після тренування я Вампера пригощаю з цукром, яблуками і морквою. Моя мрія – мати особистого коня. Я мрію стати олімпійською чемпіонкою. Я хочу бути фотомоделлю, також ще хочу стати відомою спортсменкою в кіному спорті. Також я займаюся в акторській школі «Пармезан». Я весела, активна і трішечки лінива. Третій тиждень проєкту для наших юних моделей буде присвячений фотосесії. Друзі, ми ходили вже в модельну агенцію. В мене гарна посмішка, яка ще б'яла, більше посміхалася. Хотіла би якусь тварину зіграти, якусь велику знаменитість. Та якщо раніше головна мета фото була реклама, то сьогодні їхнє завдання буде дещо важче. У нас були деякі такі випробування, але це мені теж сподобалось. Адже справжня модель – це не обличчя з обкладинки, а в першу чергу це особистість. Приклад для наслідування. Тому надважливо прищеплювати до наших юних красунь жагу допомагати навколишньому середовищу. Сьогодні ми хочемо звернути увагу сучасного суспільства до глобальної екологічної проблеми, а саме знищенню лісів. Да, це дуже важлива місія взагалі в житті. Понимание нас вот так вот глубоко, нашей природы, сущности. Для девочек это очень классно, чтобы они уже задумывались над тем, что окружает их, благодаря чему они существуют. Они должны знать полностью все и даже с малечку понимать за выработку дерева и более глобальные такие проблемы, как у нас есть. Вырубка. Експорт, споживче ведення лісового господарства призводить до того, що ліси не відновлюються. Площа уражених лісів постійно збільшується. Тому дівчата, як уособлення нашого майбутнього, візьмуть на себе цю надважку місію. За що їм таке? Тому що вони ж винуваті. Потрібно берегти дерева і їх ніколи не рубати, тому що вони нам придають життя. Вирубують дуже сильні дерева в Карпатах і вивозять за кордон. Кожна учасниця отримала назву дерева, образ та характер якого необхідно передати глядачам. Да, тут вже губки бантиком не пройдуть. Я ялинка. Він означає якусь яскравість для мене. Здавати калину трішки важко. Мій образ – це рябина. Мені сказали, що це такий яскравий, добра вона має бути.
мені дуже подобається її саме зачіска. Моє дерево клен, коли осінь дуже красиво переходять кольори в нього на листя. Я буду береза. Hi, I'm Regina. I'm 8. I'm from Ukraine. I study at school all the future. I fond of foreign languages. I study English, Polish. I like to do it. Привіт, мене звати Лиса Кригіна. Мені 8 років. Я навчаюся у приватній християнській гімназії «Мої обрії». Я навчаюся у другому класі за програмою «Інтелект України». Ми вивчаємо поглиблено англійську і польську мову. Ми вивчаємо на християнській біблійні історії. Я люблю проводити день в школі. Я ходжу в кіноспортивний клуб «Тамерлан». У мене є свій коник на ім'я Дантес. Я дуже люблю тварин. У мене є киця на ім'я Ельза і собачка Мірка. Я прийшла сюди стати сміливішою, знайти нових друзів і отримати багато позитивних емоцій. Над дівчатами сьогодні чаклують найкращі перукарі та візажисти нашого міста. Усі образи готові. Це я буду з горіха виложувати буси, це все буде на волосі. Тобто я буду переплітати повністю шию. Мені вже банальні стрижки, банальні зачіски надоїли. Тому хочеться от щось працювати в майбутньому з таким цікавим. Берізка, вона має чорно-білий колір. Ми зробимо її біленькі повіки, тоненькі стрілочки, губки теж зробимо такі ніжні, біленькі. Використовуємо природні кольори, тобто коричневі, зелені, ті, які є в природі каштану, і ми так і використовуємо, щоб підкреслити саме натуральність. Вирушаємо на фотосесію. Там на дівчат вже чекає фотограф нашого проєкту Яна Смірнова. Разности эмоций я хотела сегодня увидеть у девочек. Они были в прошлый раз одни с дымом, когда была фотосессия. Я хотела сейчас принципиально их сдвигать в другие эмоции. Ну, я как Ива, я буду со мной. Калина. Я ее колись попробовала, и она такая... Она дуже яскрава. Мені вона дуже подобається, то, що всі в Україні її поважають. Ну, по характеру не зовсім. Я більш така, більш весела, можна так сказати. А ось по зовні, ну, можливо. Каштан. Каштан такий, такий трохи і лагідний, і трохи агресивний. Було десь 6 років, і це були сам перші мої садівні дерева. Це рослини, і важко показати, яка рослина саме. Мені дуже подобаються осінні дерева, тому що в них легенькі переходи від самого темного до самого світлого зеленого. Я старалася його передавати емоціями, так як він все заплутує. Мені завжди подобається щось робити ще нове. Мені не тяжко експериментувати, ніби я не боюсь експериментів.
первая фотосессия, все-таки было заметно, очень все нервничали. Да и я в том числе, что скрывать. Девочки сегодня более расслаблены, то ли атмосфера другая, то ли, ну вот как-то сегодня все проще было, все работали быстро, очень хорошо получалось все у всех, очень мало кому подсказывало, они ловили настроение сразу, входили в роль. Я готова до любых экспериментов. Вот каштан, он трохи нагадує мене, тому що каштан такий коричневий, я, він такий трохи... Деколи і агресивний, деколи і лагідний, і в нього дуже багато емоцій. А моє улюблене дерево – це вишня, вона дуже красива, я її дуже полюбляю їсти. Камінчики на моєму обличчі – це, ну, як ягоди, тому що, ну, на голові їх дуже мало і майже непомітні, а на, щоб виражалось на лиці. Подобалася фотосесія, особливо, коли я позувала іменно саме на портрет, тому що я наказала, що в мене це дуже вийшло. Ми спробували з нею дві емоції – і щастя, і суми. Найкраща фотосесія, яка в мене була, тому що я на цій фотосесії відкрилася. Раніше, коли я записалася, то я була закритою, я дуже боялася показувати себе, а от коли прийшли вироки, то мені дуже подобалось зніматися, мені дуже подобалось фотографуватися. І я стала відкритою. Супер фотосесія, мені дуже сподобалась, дуже емоційна, дуже крута. Дякую організаторам. Привіт, я Софія Самохіна, мені 11 років. Я вчуся в школі гармонії. Я обожнюю японську та корейську культуру, особливо їхні мультфільми. Я навіть побувала на фестивалі аніме в Лондоні. Займаюся танцями в стилі кей-поп. Люблю знімати та монтувати відео. Також в мене є свій YouTube-канал. Всім доброго времени суток, і зараз я нахожусь вдома. Ну, в этом видео я буду находиться в Англии, да, в Великобритании. Если кому-то интересно, как я там, можно так сказать, чуть-чуть пожила, потому что там моя сестра работает, то, пожалуйста, подпишитесь на канал и досмотрите это видео до конца. Я была в Лондоне в студии Warner Brothers, где снимала справжній фільм про Гаррі Поттера. Я дуже люблю займатися творчістю, особливо шити ляльки. І коли я їх роблю, мені здається, що вони оживають. У мене величезна колекція. Багато я подарувала рідним та друзям. Також я захоплююсь модою та дизайном. Також я люблю створювати модні луки та образи з цих альбомів. Розробляю свій дизайн, манікюру, одягу та зачіску. Це мій найкращий друг. Його звати Мідок. А ми вдячні вам, нашим глядачам, за вашу прихильність до наших учасниць. Та у нас для вас дуже хороша новина. Відтепер ви – п'ятий поважний член журі нашого проєкту. Після кожного випуску заходьте на нашу сторіночку у Facebook та голосуйте за свою фаворитку. Наприкінці нашого проєкту усі ваші голоси будуть підсумовані, та саме за даними результатами буде обрано переможницю у номінації «Приз глядацьких симпатій». Дівчата вже із нетерпінням чекають на ваші голоси.
go to Milan, ain't it? Ну погодьтесь, приємно бачити, що незважаючи на свій вік, дівчатка серйозно поставились до даного завдання. Переконаний, що кожне із цих фото заслуговує стати обкладинкою модного глянцю. І можливо дійсно ми лише крапля в морі на фоні цієї глобальної проблеми. Хоча, навіть якщо усі, хто сьогодні дивився нашу програму, йдучи за новорічною ялинкою, обере на заміну штучну красуню, це вже стане маленька, зате наша перемога. У наступному випуску приділимо свій час правилам етикету. Хто із дівчат може назвати себе справжньою леді? Чи є серед учасниць ті, кому бракує вихованості? Та чи знаєте ви усі правила сервірування столу? Все це і навіть більше у проєкті Little Angel Super Model. До зустрічі! Would you fight for it?